У міській раді почали обговорювати проєкт бюджету Дніпра на 2020 рік. Головний кошторис міста залишається на рівні 13 мільярдів гривень. Доходи та витрати в ньому практично збалансовані. Заробітна платня бюджетним галузям буде виплачуватися із урахуванням підвищення держсоцстандартів. Кошторис Дніпра міська рада має ухвалити 4 грудня. До цього часу його проєкт обговорюватимуть у бюджетній комісії. Одна з головних проблем – державні субвенції, що передбачені освітній та медичній галузям. За словами начальника фінансового департаменту міської ради Володимира Міллера, субвенції до міст України доходять не в повному обсязі через недолугий механізм на державному рівні. Тож місто має доплачувати працівникам цих галузей. Це близько 2 мільярдів гривень. У запланованих 13 повного кошторису їх немає. Тож одне із центральних завдань комісії – вирішити, де брати додаткові кошти на виплати. Ми ж розуміємо, що виплата заробітної плати – це одне з найголовніших завдань місцевих органів виконавчої влади. І не виплата заробітної плати чи некоректний розрахунок є кримінальна відповідальність. Ми в разі, якщо буде так складеться у наступного тижня, що бюджет в другому читанні приймуть з сьогоднішніми показниками по освіті та охороні здоров'я, то ми, мабуть, будемо перетворимося на орган фінансування соціальної інфраструктури, якось так. А департаменти, які займаються житловим господарством, комунальним та транспортом, мабуть, будуть на просторі.